сонечко, я тебе дуже люблю. Ти мене найкраща. І дякую за те, що ти в мене є. Я сьогодні чекав дуже довго і дуже щасливий, що ти разом зі мною. Коли побачили Євгена, то зрозуміли, що він мужній і добра людина. І тепер я дуже щаслива, що я разом з ним. Маєш ти, Євген, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Оксану, що її тут перед собою бачиш? Маю чесне речі. Чи не обіцяв ти іншій невісті? Не обіцяв чесне речі. Чи маєш ти, Оксана, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Євгена, що його тут перед собою бачиш? Чи не обіцяла ти іншому мужеві? Ну, все одно нам дуже весело на душі, приємно, весело, що наш син жениться. Хочемо дуже, щоб вони жили щасливо, як то кажуть, одне другого любили, поважали, і всі такі злагоди, всі незгоди, все їх оминало. Відкриємо такий секрет, давно мріяли, щоб в нас була гарна така, як то кажуть, невістка. А я собі як мужчина, як вважав, щоб була похожа на мою жінку. І як Бог видно, почув ті слова. На даний момент мене вчарувався. Мене вчарувався, ми дуже, як то кажуть, раді. Задоволені вибором сина. Хоча погода не гарна, дощова, але вам повинно сьогодні бути дуже весело і гарно. То сьогодні ваш день. Дітей звела доля докупи нас сводив,
Я радий, що моя дитина знайшла собі свою половинку, і дай Боже, щоб ми собі щасливо жили. Ну, а ми, як батьки, чи можемо, то... оплесками зустрінемо нашу чарівну молоду пару Євгена і Оксану. Найважче – це кохання зберегти.